Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про наслідки Чорнобильської катастрофи з її ліквідатором, очевидцем тих буремних подій, 38-річної давнини, з лікарем, медиком Василем Секаришем. Вітаю. Добрий день. Власне, 38 років тому, де вас застало лихо Чорнобильської катастрофи? На робочому місці швидкої допомоги, чергування, нічне чергування якраз на робочому місці в швидка допомога, тому що на той час швидка допомога була в складі міської лікарні. А в якому місті ви були? Ми були в місто Поліськ Київської області. Це була база, де знаходилися всі медики і вертолітний полк. Відповідно, як вас перекинули на ліквідацію наслідків? Як ви дізналися про катастрофу? Ну, по катастрофу ми дізналися по інформації, засоби інформації зв'язку. І нам повідомили в лікарні, що збираються із області, збираються бригади швидкої допомоги для евакуації, ну, і виселення жителів Київської області, а також Житомирської області за межі ураження. Нам на той час з кожної району було одна машина і фельдшер, лікар і водій. Ми, моя бригада, це ми вже були треті, тому що ми були по 9 днів по вахтовим методам. 9 днів відбули, 9 днів вернулися. В зв'язку з тим, що у нас тоді не було аж таких великих забезпечень по машинам, то ми були 11 днів, наша бригада була 11 днів, не було кому замінити, не було машини новенької, тому що на той час туди посилали, машина називалася РАФ, не пам'ятаю марку, але РАФ, це був самий на той час новітні машини на швидкій допомозі. Власне, розкажіть про першу вахту, коли ви вперше побачили оці масштаби катастрофи, що ви відчували? Перше, масштаби катастрофи, перший день, коли ми приїхали, ми не могли оцінити нічого, тому що ми приїхали в місто Поліськ, а місто Поліськ десь приблизно 40 кілометрів від самого реактора. Але ми бачили те, що доїжджаючи до міста Поліська, були три пости міліцейські і військових пости. Ми вже бачили цю бронетехніку, все, що йшло в ту сторону, і що йшло з тої сторони. Що ще таке, ну, яке ти вразило? Ми приїхали у своїй одежі, там нам зразу видали одежу військову, ми прийняли душ, в зв'язку з тим, що от для обеззаражування методів ніяких не було, тільки одно, що кожний вечір ти приймав душ для того, щоб змити оцей пил, радіоактивний пил, який був. Побачив я масштаби ураження тільки на третій або четвертий день, я точно пам'ятати вже не пам'ятав зразу, коли це сталося. Це коли я евакуював хворого із бетонного узла, який подавав бетон на площадку, де була яка-то для роботи. От тоді мене вертольотом довезли до цього місця, де був бетонний узел, і звідти я бачив оцей, ну, яке-то, що воно було. Але орієнтуватися я не орієнтувався в цьому, ну, тільки одно, що було страшно там, що воно так якби димілося звідти, і все, більше нічого такого. Зорієнтуватися на той час я не дуже так орієнтувався. Чи було вам страшно відверто? Ви розумієте, страшно не було в зв'язку з тим, що інформації перше, що не було, і ми не були настільки обізнані або розуміли це, що воно так може пошкодити твої органи або щось завдати тобі шкоди.
В зв'язку з тим, і вона, от та необізнаність, дозволяла десь то, що ти виконував, то, що, можливо, якщо б було стільки розуму, то, можливо, ти б відказався від цієї роботи. Але, ну, ми тоді не то, що було той, сказали, що потрібно їхати, ми, ніхто не відказався у нас. І швидкої не було відказників для роботи в зоні ні один раз. Яка ваша функція була? Це евакуація кого? Жителів мирних чи все ж таки тих працівників? Ні, у нас була, це, ти знаходився точка, з тої точки ти міг евакуювати якесь село. Наприклад, я евакуював село Рудня. Це. Повністю евакуація. От, як ви сказали, що є страшно, от тут є і було страшно. Коли ти заходиш в село, уже яке було виселене, і ти їдеш до другого села, і в тому селі ставні, котрі вітер продуває, і вони скриплять. Дуже страшно, коли вони не змащені, вони дуже страшно скриплять. Воно на душі так було неприємно, що такого звуку я ні, ну, немає ніде, навіть на війні і то не було такого, як це. От це було саме страшне. І коли ті коти бездомні, котрі перебігали дорогу або по цьому сиділи на плотах, оце було, ну, якось так мрачно і неприємно. А це ж була весна. У садах усюди клубніка, все дозріло, як казати, клубніка велика, ну вона ж не з-за того, що з радіації, просто вона була велика, там видно виросла в людей чорнозем все-таки, а не наш субглинок. Скажіть, як люди реагували? Чи була паніка? Ні. Ніякої паніки не було, тому що це вже були, ну, мається до. Якщо це було в квітні, то ми були в 9 червня. Це вже інформація вже досить то, вже було роз'яснення досить багато. То паніки ніякої не було. Голова сільської ради збирав усіх біля сільської ради. Ми забирали людей. Ну, там були автобуси, ми тільки одне питання у нас стояло, це допомога важким якимось хворим, яким потребували допомоги такої. А так не було нічого, ніякої паніки ніде не було. Скажіть, оцей досвід роботи, який ви зараз маєте як медика, і якби вам дали тоді, чи робили б ви щось інакше, чи, можливо, якихось наслідків могли уникнути? Наслідків я не знаю, чи уникнули ми б наслідків, тому що наслідки одні і ті ж самі. Рентгеновське випромінювання, воно проникає хоч куди. Це ми б не уникнули, але можливий варіант, що я б, як казати, раніше евакуював із зони відчуження, був раніше. І повідомлення на рівні держави це б мало бути скорше. Як нам дозволили, ті люди, ну, опромінилися більше, тому що вони вживали і огородину, і молоко, і ті, ну, як казати, їжу, вживали радіоактивну їжу. А як щодо вашого опромінення? Ви вимірювали регулярно? Були у вас якісь наслідки для здоров'я? Ну, практично всі, хто прийшов звідти, ми всі мали наслідки, це шлунково-кишковий, ну, шлунково-кишковий тракт зреагував саме більше. Всіх нестабільність стула, от таке все могло бути. Це. Із наших, ну, вже нема досить багато, хто з нами був. Це. Ну, ми ж, мені на той час, це було 20 чимось років, це, ми молоді були хлопці на той час. Це. Ми, може, легше перенесли. Ті, хто були постарше, от лікарі, котрі були постарше, то багато вже четверо чоловік, п'ятеро із нашої станції швидкої допомоги вже померло. Недавно помер один із таких, ну, стовпів наших кардіології, це Фатула.
Іван Михайлович, це ми з ним навіть книжку оформляли і фотографії, котрі є. А ще що в мене була, був фотоапарат із собою. Це то в мене залишилися деякі такі спогади із Рівненської бригади, з області, це Рахівський, Іршавський, от водії. Лікарі, фельдшера, от, ну, в мене є фотографії тих іще людей. І от ми з Фатулою, коли писали він цю книгу, він вставив ці всі фотографії туди в книгу. Як ви вважаєте, що треба знати нащадкам, такий головний меседж, який би ви передали майбутнім поколінням про це невидимого ворога? Що ніколи з цим не гратися, тому що це досить серйозна, зброя, або я не знаю, це зброя, бо на теперішній час вона тільки зброя. І ніколи не допускати таких техногенних катастроф, як це було, тому що зато, я все казав, треба добре вчитися, щоб не допускати до таких наслідків. Тому що якщо людина знає за це, то вона не допустить до цього. Так, якщо б ми, можливо, знали, то теж б не допустили. І може, якщо б ті, хто знає, може нас би не пустили туди, в ту зону, де ми були. Теж думаєш отак, чи старших пускати було, чи молодших таких, як ми. Це. Я можу сказати, що ні один, хто з нас був, не залишився без наслідків. Враховуючи своїх дітей і враховуючи своє здоров'я. Тому що є наслідки після того. Що ж, дякуємо вам за ваш такий внесок і вклад у розвиток майбутнього України. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.